Нідерланди обрали французьку кораблебудівну компанію Naval Group для будівництва нових підводних човнів. Про це заявив державний секретар з оборони Крістоф ван дер Маат. Після ретельного тендерного процесу Naval Group буде займатися будівництвом нових субмарин для Міністерства оборони Нідерландів. Вони запропонували збалансований, універсальний та реалістичний план. Важливою умовою при укладанні контракту було залучення голландської промисловості, підкреслив він. У грудні 2023 року Міністерство оборони повідомило, що шведсько-нідерландське об'єднання Subdaim та французька компанія Naval Group боролися за контракт на постачання субмарин для військово-морських сил Нідерландів. Зараз Королівські військово-морські сили Нідерландів мають три дизель-електричні підводні човни класу «Уолрес», які були введені в експлуатацію з 1992 по 1994 рік. Після модернізації в 2013 році підводний флот країни може служити до 2025 року, а основний човен класу «Уолрес» мав бути виведений з експлуатації у 2023 році. Програма заміни субмарин класу «Уолрес» була оголошена у 2015 році, на її реалізацію виділили приблизно 2,5 мільярда євро. План передбачав прийняття рішення про заміну у 2022 році та початок експлуатації першого човна до 2028 року, а решта – до 2031. Однак у жовтні 2021 року було заявлено, що утримуватися від умовних термінів неможливо і потрібно значно скоригувати прогнозні дати. У квітні 2022 року було оголошено, що два човни класу «Уолрес» продовжать експлуатуватися до середини 30-х років, а їх заміна має відбутися у період з 2034 по 2037 рік. Naval Group стверджує, що її участь у програмі заміни субмарин Нідерландів має на меті досягнення двох головних цілей – забезпечення стратегічної автономії та розширення експедиційних можливостей. За словами Тьєррі Петті, менеджера з маркетингу Naval Group, компанія пропонує спеціальний варіант підводного човна класу «Барракуда», відомий як «Блака Суерт», для Нідерландів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.